Ужгородський замок – перлина міста і області, куди їдуть туристи з усіх куточків України та навіть за кордону. Його значення як архітектурної пам'ятки з усіма його експонатами – неоціненне. Один з працівників запевняє, тут очікують на зміну штатного розпису та ліквідацію окремих відділів музею. Ті основні наукові відділи музею були перетворені на сектори, тобто понизений їх рівень. Зменшені на два пункти тарифні розряди всім науковим працівникам. А знайшлися відділи, як відділ Волошина і відділ меморіальний комплекс «Красне поле», які ліквідували повністю. Вода заявили, не ліквідовуватимуть музей Августина Волошина. У оприлюдненій заяві йдеться, реорганізації не буде. І меморіальна кімната Августина Волошина, і комплекс «Красне поле» збережені в штатному розписі як окремі структурні одиниці. На Закарпатті немає видатнішої постаті, як Августин Волошин. Це перший діяч, удостоєний звання Героя України посмертно і єдиний, хто отримав цю найвищу нагороду, не будучи громадянином України. Тому ніяких спекуляцій, провокацій чи реорганізацій довкола Августина Волошина та героїчних подій Карпатської України не буде. Але громадський запевняє у протилежному. У штатному розписі, який затвердили тепер уже голова обласної ради і голова держадміністрації, ці два відділи, як окремі структурні одиниці, не фігурують. Жодних поновлень структури у структурі музею цих двох відділів не відбулося, це є точно. Вода таку зміну правил у роботі замку пояснюють рішенням комісії та фахівців з міністерства. Кажуть, саме там порекомендували об'єднати відділи у сектори і систематизувати їх. У нас там були відділи природи, де двоє одиниць працювало, три. Ми об'єднали, зробили сектори, і ці 3-4 напрямки, ну, вітньої історії, середньовічної історії, краєзнавства. Тобто об'єднали в один відділ, який буде цілеспрямовано працювати. Ви ж були там, знімалися у Волошина. Він, який був, ми лише в цьому році доповнили його. І далі ми збираємо матеріали, де ми його будемо розширювати. Він був як відділ, але він залишився сектором. Директор музею Василь Шеба запевняє, що реорганізація і справді потрібна. Але персонал після звільнення та повторного їх влаштування на посади ніхто не збирається звільняти. А кімнату музею Волошина, звісно ж, ніхто не планує здавати в оренду. Кроки зроблені відповідно до вимог міністерства, наказів Міністерства культури і рішенню Кабінету міністрів, яким у минулому році вже перевірка Міністерства культури заставила нас привести штатний розпис у порядок. Тому ми зробили відділи, які залишилися із 5 чоловік. А ці сектори, ці відділи, які мали менше 2-3 чоловік, стали секторами. Більше абсолютно нічого не помінялося. Ці казки, що ліквідували музей Волошина, Красне поле, це все дурниці, це все вигадки. Варто сподіватися, що в області та державі знайдуться кошти, аби подібні музеї та замки, що мають тисячолітню історію, утримувались у належному стані.